Спасибо всем, кто собрался в этом зале. Но я бы хотел сказать, что после вчерашних событий, а именно посещения нами прокуратуры, стало понятно, что вопрос не только и, наверное, даже не столько в том, что мы в той или иной мере представляем интересы в уголовном деле в отношении Геннадия Корбана. Вопрос в том, что это становится тенденцией, то бишь прокуратура решила, что она имеет возможность давления на адвоката. Почему мы говорим о том, что наше как бы обращение к журналистам является неким вопиющим случаем? Потому что после того, как мы вчера сходили в прокуратуру, мы увидели официальную позицию прокуратуры, которая заключается в том, что прокуратура возбуждает уголовное дело в отношении адвокатов и пытается получить сведения, которые напрямую относятся к адвокатской тайне. То есть, если говорить откровенно, получается, что прокуратура хочет услышать от нас наше приватное общение с клиентом. Как вы понимаете, этим самым, в общем-то, можно разрушить институт адвокатуры как таковой в Украине. И вопрос, опять же говорю, не в деле Корбана или не в деле Мартынова, а вопрос в принципиальной позиции адвокатов. Она заключается в том, что гарантия адвокатской деятельности как раз состоит в том, чтобы приватное общение между клиентом и адвокатом не являлось предметом разглашения. Иначе нет смысла. То есть то, что это становится системным, это говорит о том, что если мы сейчас эту попытку не пресечем, то формально мы двигаемся к тому, что у нас в государстве будет установлена диктатура, при которой адвокат фактически будет выполнять роль статиста в судебном заседании или на следственных действиях, потому что какой клиент будет рассказывать о своих каких-то интимных вещах, касающихся уголовного преследования, если он будет знать, что адвоката завтра могут допросить в уголовном деле, и адвокат, как свидетель, обязан будет давать все сведения, которые ему известны. Посему вчера, явившись в прокуратуру, мы фактически убедились в том, что со стороны работников прокуратуры, которые возбудили уголовное дело, фактически законченный состав преступления. То бишь, в реестре досудебных расследований внесено это преступление именно как спроба адвокатами создать умовы для злочинной организации Геннадия Корбана. Что самое интересное во всем этом? Интересное то, что, во-первых, в отношении Геннадия Корбана еще не состоялся даже суд, который бы определил, была ли вообще какая-то злочинная организация. И вчера, когда мы общались со следователем, мы задали ему вопрос: скажите, пожалуйста, а если завтра Корбан будет оправдан, а вы, как соучастников создания им какой-то злочинной организации, привлечете нас к ответственности, как в этой ситуации быть? Ну, естественно, он не нашел, что нам ответить, потому что, ну, получается как бы нонсенс. То есть еще не состоялся факт суда над Корбаном, а нас уже обвиняют в том, что как установленный факт созданием злочинной организации. Кроме того, если бы работники прокуратуры были бы немножко прозорливее, то они бы привлекали нас как физических лиц. Они напрямую написали в выписке из реестра досудебных расследований адвокатов, которые создавали условия. Также хочу сказать, что ни я, ни там, Оксана Томчук, которые привлекали в качестве свидетеля по этому уголовному делу, до ареста Корбана фактически с ним не общались. Я Корбана первый раз увидел в апелляционном суде города Киева, когда рассматривался вопрос об избрании ему меры пресечения. Соответственно, каким-то образом влиять на, там, или как вот пресс-конференция Генеральной прокуратуры, в которой представитель Генеральной прокуратуры сообщил о том, что прокуратуре известны факты, что в преступной группировке Корбана был некий юридический блок, который сопровождал деятельность его преступной группировки. Но извините, пожалуйста, если я в Днепропетровске последний раз был лет 8 назад, каким образом я мог сопровождать преступную деятельность? Если Корбана я до ареста не знал, каким образом я мог сопровождать преступную деятельность? Я вам скажу больше того. Ни с кем из лиц, которые аффилированы с Корбаном, до его ареста я не общался вообще. Я не сопровождал юридические предприятия, юридические лица, которые аффилированы с Корбаном. Посему, то есть налицо
в общем-то, доказательство того, что прокуратура не пытается разобраться в уголовном деле, а как раз пытается давить на адвокатов с тем, чтобы адвокаты испугались. Могу сказать, что придя вчера в прокуратуру, мы сказали, что мы готовы давать сведения, готовы давать показания. Но нас возмутил сам факт того, что нас пытаются допросить именно как адвокатов. Нам нечего скрывать. Ни я, ни Оксана, ни еще один вызванный на допрос Андрей Богдан. Мы точно знаем, что никаких действий мы не совершали, которые могут привлечь за собой уголовную ответственность. Именно поэтому мы вчера пришли в прокуратуру. То есть мы не боимся, мы не скрываемся, мы пришли по повестке. Вот. Но, тем не менее, почему вчера адвокаты, которые вместе с нами пришли, нас поддержали? Потому что думающие адвокаты четко понимают, что возбудить подобное уголовное дело можно в отношении любого адвоката по любому уголовному делу. И любого адвоката можно попытаться привлекать к ответственности. Посему мы считаем, что это очень тревожный сигнал в нашем обществе, потому что, в принципе, одно из основных критерий демократии в любой стране – это независимая адвокатура. Если ее не будет существовать, а попытки сейчас такие есть, то, соответственно, ни о какой демократии в государстве невозможно говорить. Независимая адвокатура, независимый суд – это те основные принципы, на которых строится любое демократическое общество. Если эти принципы не будут соблюдаться, то мы можем говорить о том, что в Украине будет, собственно говоря, диктатура, при которой все будут решать, извините, тройки судей. Но скажу вам больше того, что даже в 1937 году было 10% оправдательных приговоров. То есть та тенденция, которая сейчас наблюдается, к сожалению, носит достаточно опасный характер. Безусловно, мы как адвокаты обратились в Национальную ассоциацию адвокатов Украины. Насколько мне известно, Национальная ассоциация уже сделала соответствующее обращение к генеральному прокурору Украины, к заместителю прокурора города Киева о недопустимости подобных уголовных дел в отношении адвокатов. Надеемся, что генеральный прокурор Украины, как лицо призванное соблюдать законодательство и следить за соблюдением законодательства нашими правоохранительными органами, соответствующим образом отреагирует. И еще один маленький штрих. Когда мы пришли вчера к этому следователю, ну, безусловно, мы готовимся к любому допросу, потому что это наша работа, выяснилась интересная деталь. Именно этот следователь 2 года назад проводил незаконный обыск у одного из адвокатов города Киева. То есть без санкции, без привлечения рады адвокатов города Киева были вынесены документы, которые содержали адвокатскую тайну. То есть мы думаем, что и выбор следователя, который должен был нас допрашивать, он тоже был не случайным. Посему думаю, что мы сделаем все возможное для того, чтобы этот следователь... Вчера, кстати говоря, безусловно, мы обратились с соответствующим заявлением о преступлении в правоохранительные органы, и мы сделаем все возможное, чтобы этот конкретный следователь был привлечен к ответственности для того, чтобы защитить не только свои права как адвокатов, но и защитить права всех клиентов, которые обращаются к адвокатам вообще. Опять же говорю, что вопрос не в том, что мы там адвокаты господина Корбана, а вопрос принципиальный о невозможности привлечения адвокатов, о невозможности раскрытия адвокатской тайны. И именно за это мы, собственно говоря, боремся, и именно поэтому мы привлекаем внимание прессы к вот этой вот ситуации. Ну, Владимир. Що я можу сказати як член Ради адвокатів міста Києва? Вчора я був присутній на цій, так би мовити, процесуальній дії, як член Ради адвокатів міста Києва. Зафіксував цілий ряд порушень, які були мною законспектовані та зранку подані до голови Ради адвокатів міста Києва. Можу зараз озвучити офіційну позицію. 29 січня відбудеться конференція адвокатів міста Києва. На ній буде прийнято рішення звернутися до Національної асоціації адвокатів України з метою ініціації проведення спільної чи конференції, чи такої співбесіди, на яку запросити генерального прокурора, представників Міністерства внутрішніх справ,
запросити голову Верховного суду України в зв'язку з тим, що ми вбачаємо систематичність в порушеннях професійних прав, гарантій адвокатської діяльності та з приводу недопущення цього в подальшому. Також буде підготовлено колективне звернення до президента України з цього приводу з проханням втрутитися в дану ситуацію та не допустити це. Тому що адвокати не тільки Києва і України вкрай занепокоєні, також, наскільки мені відомо, і міжнародна адвокатська спільнота, вона теж вкрай занепокоєна тим, що відбувається в демократичній новій Україні. Це така офіційна позиція Ради адвокатів міста Києва. Ми мовчати не будемо. На кожний факт порушень прав адвокатів міста Києва, областей, всіх адвокатів України ми будемо реагувати згідно наших повноважень. Порушити ми їх не дамо. Все. Друзі, мене звуть Оксана Томчук, і я би хотіла трохи пояснити так само, звідки у нас взагалі взялась така проблема, чому і раніше про неї якби мова не йшлася, зараз вона виникла особливо гостра. Доволі довгий час у нас, ну давайте називати речі своїми іменами, адвокат в процесі був щось таке на кшталт там меблів. Да? Тобто це була людина, яка ніяким чином фактично не впливала на рух кримінального або іншого процесу, тому що повна узгодженість судів з органами винувальними, вона приводила до того, що присутність адвоката зводилась до якихось суто формальних, скажімо так, підстав узаконення винесення вироків. Тому що ми всі розуміємо, що у нас всі майже обвинувальні акти закінчуються вироками. Разом з тим, ситуація, яка сталася в країні після 12-го року, коли фактично перші суди над нашими майданцями були ті, куди широкою масою почали приходити люди прості, яким стало небайдуже, які почалися висвітлюватися в пресі. Вони зараз привели до того, що так сталося. От ми, якби, можливо, десь занадто на себе широко взяли тему, що саме розправа там і залякування адвокатів Корбана – це фактично шлях до знищення адвокатури. Справа не в адвокатах Корбана. Справа в тому, що процес сам Корбана, він настільки публічно висвітлюється, що хочемо ми цього чи не хочемо, але ми з колегами, саме на вістрійці, скажімо так, інформаційної війни з'явилися, яка зараз триває між суспільством, да, між стороною захисту, стороною обвинувачення. Що відбулося? Адвокат, він починає бути людиною, яка може донести внятно, зрозуміло, в чому відбуваються порушення прав людини. Адвокат стає людиною, яку починають чути в суспільстві. Адвокат стає людиною, яка, мені здається, доволі скоро буде новим там національним якимось образом людини, яка може донести правду, яка не боїться за неї вистоювати. В зв'язку з цим є ціла низка процесів над адвокатами, які приймають участь в резонансних справах. Я не буду зараз оцінювати ці справи, вони абсолютно різні. Це можна казати, я можу сюди додати факти, наприклад, тиску на адвоката Оксану Соколовську, яка представляє грушників полонених, коли за 2 роки починають вдруг ні з того, ні з сього розслідувати якісь побутові речі, які 2 роки лежали, нікому не були цікаві, і починається шалений тиск, незаконні обшуки, і незаконні намагання вручити підозру і таке інше. Лише за позицію адвоката публічно. Тут можна привести приклад адвоката пані Лукаш. Як би ми до неї не ставилися, як би ми не ставились до цієї справи, але це перший фактично потерпілий, да, за цим новим модним рішенням прокуратури. Що робить прокуратура? Прокуратура просто підмінює поняття. Якщо чітко вказано, що є гарантії адвокатської діяльності, зокрема, нас законом заборонено розголошувати те, що ми без згоди клієнта, те, що нам розповів клієнт. Це виноситься начебто в окреме провадження, але в цьому окремому провадженні чітко вказано, з якого факту воно порушення. Воно порушено саме стосовно адвокатів Корбана за сприяння діяльності Корбана. Пан Ігор абсолютно вірно сказав. Я, наприклад, дуже добре знаю пана Геннадія, але як політичного діяча. І ніколи не представляла його юридичних інтересів в господарській діяльності, ще в якійсь. Тобто у нас нема тієї історії стосунків до моменту його арешту, яка би могла сприяти, не сприяти і таке решта. Розумієте, це дійсно є дуже велика проблема, але це є і дуже велика радість, напевно. Радість у нас полягає в чому? Я дуже вдячна пресі за те, що журналістам, за те, що висвітлюються ці процеси. Ми бачимо цей результат. Якби країна не бачила, що відбувається сьогодні в судах, зокрема, всі ми бачили процес в Дніпровському районному суді. Да? Я думаю, що цей процес проаналізовано вже усіма, включно з міжнародними інституціями. І коли
коли одна річ, коли це на словах розказується, що відбувається, а інша, коли люди це бачать в прямому ефірі. І я вважаю, що саме сьогодні захист на національному рівні, захист адвокатів як незалежної гілки, яка може вплинути на процеси, це фактично є гарантія того, що країна буде розвиватися в демократичному руслі. Це єдина гарантія того, що країна буде розвиватися в демократичному руслі. Тому що якщо сьогодні закриють рота адвокатам, то завтра фактично, я не знаю, хто може ще висказати. Ніхто. Да. Тому що та кількість процесів, яка сьогодні відбувається, абсолютно незаконних, абсолютно бездарих, абсолютно, це просто безпредельних. В суспільстві, стосовно добровольців, стосовно учасників бойових дій, стосовно якихось інших суспільно небезпечних з точки зору влади, з точки зору там прокуратури елементів, да, де ми бачимо абсолютно іншу картинку своїми адвокатськими очима, де ми бачимо численні порушення, де ми про них говоримо. Вони сьогодні є формуючими, скажімо так, долю країни на ближайші там 10, 20, можливо, 50 років, коли ми визначаємося, яким шляхом піде суспільство. Тому сьогодні ми вимушені звертатися до суспільства. Ми вимушені говорити про цю проблему. Особливо з точки зору того, що проблема існує не лише у нас і от серед якоїсь там вузького кола адвокатів. Проблема існує в цілому, тому що подібні випадки, я привела лише декілька тих випадків, де адвокати приймають участь в резонансних справах, але є так звані нерезонансні справи, де так само відбувається тиск на адвокатів, де так само заводяться кримінальні справи, де так само адвокатів фактично змушують відмовитися від захисту свого клієнта або якимось чином сприяти слідчим діям та позиції слідства. Це є неприпустимим. Я хочу заявити, що у нас нам нема чого боятися. Ті процеси, в яких ми приймаємо участь, ми будемо говорити про порушення. Ми розуміємо, що сьогодні всі учасники кримінального процесу, вони так чи інакше знаходяться на гачках. На гачках знаходиться слідчий суддя Чаус, який приймав рішення. Ми розуміємо, на яких, бо саме завтра буде розглядатися питання його звільнення Вищою радою юстиції. І я вам скажу чесно, ми вже знаємо відповідь, що звільнено його не буде, тому що він відпрацював оцю свою інгуденцію. Да? Ми чудово розуміємо, хто такі судді апеляційного суду, які розглядають всі подібні справи. Є інформація, наприклад, стосовно головуючого у справі пана Масенка стосовно того, що на тому тижні, я зразу скажу, вона ще у нас немає документального підтвердження, але воно буде, що на тому тижні було знято арешт з рахунків пана Ємельянова, які знаходяться в Лінхенштейні. Розумієте? Тобто всі ці люди, вони включені, вони знаходяться на конкретних гачках. І на такі самі гачки намагаються покласти, посадити, як сказав один наш колега, поставити в розтяжечку, перепрошую за цей, напевно, вже крилатий вислів, адвокатуру. Цього не буде, цього не вийде, тому що адвокати ми не для того отримували свої свідоцтва, щоб зрадити тому, що ми займаємося. Ми будемо займатися далі, ми будемо висвітлювати всі проблемні моменти слідства, ми будемо звертати на це увагу, і ми дуже щиро сподіваємося, що ви, як не менш зацікавлена частина цього суспільства, нас підтримаєте. Я маю на увазі журналістів. У мене, напевно, теж все. Якщо є якісь питання, то ми залюбки на них відповімо. Я, якщо дозволите, ще короткі ремарки. Просто прокуратура, мабуть, не розуміє, що адвокати міста Києва – це достатньо сплоченне сообщество, яке дуже сильно сформувалося якраз во время Майдану. Тому що адвокати були в райотделах, витаскували ребят, яких арестовували. И адвокаты города Киева – это достаточно сплоченная группа адвокатов, достаточно хорошо знающие друг друга. То есть, условно говоря, если работники прокуратуры не понимают, что на допрос адвоката Черезова может прийти и 50, и 100 адвокатов, так мы это сообщаем. Потому что, на самом деле, мы все хорошо знаем друг друга, и опять же, благодаря Майдану. Но что бы я еще хотел сказать, что даже там, во времена Майдана прокуратура и милиция, хотя и возбуждала уголовные дела, но не было ни одного уголовного дела в отношении адвоката, именно как адвоката, представляющего чьи-либо интересы. То есть возбуждались уголовные дела по совершенно каким-то нелепым основаниям, но, тем не менее, не было ни одного уголовного дела с формулировкой, которую мы увидели вчера. То есть адвокаты, которые содействовали
преступной деятельности. Такой формулировки даже в те времена не было. Это какое-то нововведение, то есть это, я так понимаю, что у людей есть понимание какой-то абсолютно собственной безнаказанности. Вот. И именно поэтому это нас, собственно говоря, там возмутило и насторожило, я бы так сказал. И еще одна небольшая ремарка, то есть таких случаев достаточно много. Вчера, например, вот то, что говорила Оксана, вчера, например, в одном из судов рассматривался случай попытки изменения меры пресечения одному из подозреваемых на основании записанного следственными органами его общения с адвокатом. То есть это становится системным, чтобы вы понимали. Опять же говорю, соответственно, таким образом есть все основания полагать, что если мы сейчас это не пресечем, то все идет к разрешению института адвокатуры как такового. Спрашивайте, коллеги. Можна запитання? Оксана Дмитрослав'яна, скажіть, будь ласка, ну як так сталося? Можливо, у вас є версія, хоч якось логічно пояснити, чому майже всі резонансні справи, якщо якось пов'язані із Корбаном та його братимами, можна сказати, розглядає колегія суддів апеляційного суду у складі Лашевич, Масенко і Гринярі? Да, я вам можу це пояснити. Знаєте, це от інколи у вас виникає таке чітке враження, що вас намагаються тримати за повних дебілів. Ну, от у нас саме така ситуація. Да? Ми всі пам'ятаємо, що ще до початку розгляду справи у нас з'явилася інформація стосовно того, хто буде головуючим. Це абсолютно, це було поширено в ЗМІ, це було зрозуміло. І коли у нас виникло питання, що ця людина, я маю на увазі суддю Масенка, дійсно є головуючим, ми поставили питання про порушення кримінального провадження за фактом втручання в систему і, відповідно, за відвід цьому складу суду. Разом з тим, що відбувається? Після того, як ми заявили всі ці клопотання, з'являється звіт про розподіл справи в суді першої інстанції. Хочу з цього почати. Коли з'являється, що усього складу суду в розподілі брав участь один суддя Чаус. Тобто в ручному, то там навіть нема втручання на якомусь рівні, що робиться. Просто береться і пишеться «суддя Іванов, відпустка». Суддя Петров, перепрошую, вбиральня, суддя там ще якийсь, от просто так, згідно табелю зайнятий. Чим може бути зайнятий суддя згідно табелю? Ми зробили запит, а чим був зайнятий суддя Чаус? У судді Чауса в цей момент проваджень вище криші. Тобто він не зайнятий, а решта зайняті. І так виводяться всі з 35 суддів, які були в цьому суді, єдиний суддя Чаус, на якого розписуються типу випадково, перепрошую, всі без виключення клопотання. На той момент, коли ми заявляли відповідну заяву в апеляції цього звіта, попри те, що він має бути за законом, стосовно як розподілялася справа в апеляції, його не було. Ми робимо відповідний адвокатський запит, де нам дають документ. Причому, коли ми заявили, ви пам'ятаєте, да, коли ми заявили клопотання, хто слідкував за процесом, відразу з'являється кримінальне провадження, типу за зверненням голови апеляційного суду, решта бла-бла-бла, де миттєво проводиться експертиза, яка говорить про те, що не було втручання на рівні заліза. Ну, заліза, тобто програмного забезпечення. Да? Ми ще тоді в засіданні казали, що, шановні, втручатися можна не лише залізом. Втручатися можна так, як робили в Дніпровському суді. От ми вам просто даємо папірець, як це робилося. Нас вислухали уважно, відмовили нам в задоволенні клопотання. А потім таки, для чого ця довга передмова, нам дали той звіт. Знаєте, що там було? Там було те саме. Було троє суддів, з яких система обирала трійку. Решта знаходилася знов-таки в вбиральні, на лікарняному, в нарадчій кімнаті, де завгодно, але все. Тобто просто штучно викреслили всіх суддів і залишили трьох. І система обирала трьох з трьох. Як ви думаєте, система трьох з трьох кого може обрати? Ну, напевно, не четвертого, це виключено. І так само відбулося по всім. Тобто всі ми розуміємо, що це не просто порушення. Це ганебні абсолютно речі, які треба припиняти. Але, ну, напевно, не за цього режиму, тому що кримінального тут не побачила прокуратура втручання в систему. Разом з тим необхідно вказати, що і апеляційна скарга, що робить сьогодні апеляція? Апеляційна скарга більше місяця не може бути розглянута. Шановні, 60 днів триває запобіжний захід. Чітко передбачено кримінальним процесуальним кодексом, що всі дії мають відбуватися в найкоротші сроки.
Що робить апеляція? Вона просто тупо не розглядає апеляційну скаргу. Тобто людина сидить, сидить і сидить. Я думаю, я не здивуюся, якщо буде дотягнута фактично вже 15 числа, прокуратура має звертатися за продовженням. Я думаю, що до цього моменту рішення не буде винесено. Натомість знов таки суддя Чаус в Дніпровському суді, який знову залишиться сам на сам з цією коварною системою, перепрошую, розподілу незалежного, розумієте? Знов буде нею обраний. І знову нічого йому не залишиться, як протягом 32 годин, хоча в цьому теж не було жодної необхідності, це ж не обрання запобіжного заходу, шляхом доведення нас до напівінфарктного стану, адвокатів, я маю на увазі, продовжити запобіжний захід. Так, я думаю, що є у вас інформація, чому саме Лашевич, Глиняний і Василенко заслужили таку довіру? Що вони відпрацьовують? Я, відверто скажучи, не можу сказати. З приводу Глиняного є інформація. Його син безпосередньо працює в прокуратурі міста Києва, де чітко родинний зв'язок, абсолютно чітко там є. З приводу Масенка, я вам приклад один привела. Скільки таких ще справ, що ще робить? Напевно, просто є судді, які готові виконувати щось, а є судді. Ця людина була переведена, якщо не помиляюсь, з Луганська, напевно, на певних умовах. Це виключно моя здогадка. І що я хочу ще зазначити, що всі ці питання, вони рано чи пізно, розумієте, так не буває. Не буває такого, щоб подібні речі тривали довго. Вони рано чи пізно закінчаться, і тоді скажуть нам, боже, так це ж це чуде, суддя Чаус, а ту його і суддя Чаус замість однієї чи двох кримінальних справ отримає собі 22 кримінальні справи і буде, як Радіон Кіреєв, десь там знаходитися, потім його шукати по всесвіту. Але, я не знаю, історія чомусь їх не вчить, я маю на увазі суддів, тому що буде відбуватися. А воно буде. Журналіст газети «Захист прав» Роман Давиденко. У мене таке питання. Значить, свій почмо Януковича, я не чув такі випадки, як переслідування в таких резонансних, справах відносно там Юлії Тимошенко по відношенню до Власенка, там Володимира Федора. Як ви вважаєте, чи нема тут політичного тиску на адвокатів стосовно справи Орбана? Чи нема тут взагалі тиску на адвокатів, як взагалі, що відбувається зараз в країні, на вашу думку? І яка зараз реакція Вищої ради юстиції, Вищої кваліфікаційної комісії адвокатури, і потім інших там вищих інстанцій, які мають реагувати на такі, в принципі, безпрецедентні випадки, які зараз ми очуємо? Дякую. Ми про це, в принципі, на початку говорили, просто ви трошки запізнилися. Є реакція офіційних органів. Вчора з нами був присутній заступник голови дисциплінарної комісії, Вища кваліфікаційна комісія адвокатури пан Грабовський, який сьогодні просто технічно не зміг бути присутній з нами на конференції, але вчора він був, бачив все це на власні очі, і, власне, його позиція співпадає з нашою позицією. З приводу тиска і є звернення уже Національної асоціації адвокатів. До речі, якщо не помиляюсь, завтра буде відповідно проведена конференція, вона вже анонсована. І є звернення до органів прокуратури з приводу неприпустимості і таке інше. З приводу політичної заангажованості цієї справи, ми не втомлюємося повторювати, що ця справа кримінальна, не має нічого спільного ні з кримінальним кодексом, ні з кримінально-процесуальним, ні взагалі з правом. Це є суто політична вистава. Пан Корбан є політичним переслідуваним в прямому сенсі цього слова, абсолютно класичним і абсолютно зрозуміло, за яких підстав це відбувається і чому це відбувається. Стосовно переслідування адвокатів, я думаю, що тут можна казати, що це є витоком з цієї політичної справи. Я так розумію, що дуже багато речей, які мали пройти гладко і нормально, вони так не відбулися саме через активну позицію захисту пана Геннадія, яка заважає зараз багато речей. Я приведу просто приклад. Коли прокурор виходить і каже, дивіться, я знайшов таке страшне, оце, пам'ятаєте, перша, отут мільйони доларів лежать, отака картинка гарна для СМІ, а отут лежить зброя. Отут лежить зброя. Це все Корбана. Виходить поважна фігура прокурор. Він на камери щось таке розказується, транслюється, всі кажуть, боже, який жах. А тут виходить адвокат і каже, шановний прокурор, так от у мене є протокол обшуку, коли ви проводили, є, що було вилучено. І тут нема ні зброї, ні грошей. А де ви взяли весь цей мотлох? Що ми маємо за наслідками? Ми маємо порушене кримінальне провадження стосовно пана Куценка, хоча він це чомусь заперечує, але воно є.
стосовно пана Макеєва, які це зробили. Да? Тому що це просто абсолютно ні на чому не ґрунтовно була, от просто виходять і говорять. Або бере ГПУ і знімає разом з студія продакшн ГПУ, є студія продакшн СБУ, знімають, перепрошую, таке кіно. Гарне, да, і показують там. І якісь конверти, які там абсолютно не конвертаційні центри, всі ми знаємо, кому вони належать, інша справа. Да. Якісь розборки десь там в іншому кутку України, які так само до пана Корбана не мають жодного відношення. Якісь там ще, там все це зліплюється. Для чого це робиться? Це маніпуляція суспільною думкою, це зрозуміло. Якщо у прокуратури нема аргументів на підтримку своєї позиції, вона нам вдається до таких маніпуляцій. Що робить захист? Захист виходить і каже, шановні, ми подали позов про спростування недостовірної інформації. Знаєте, яка доля цього позову? Оцей позов, який був написаний мною ще, здається, 2.11, він лише зараз призначений до розгляду на 8 лютого. 3 місяці він лежить без руху, тому що, а що робити? Його треба задовольняти, тому що, ну, немає відношення Корбан до тих конвертаційних центрів, які діяли в Києві. Всі ці знають, бо є інше. І так само відбувається так звана чорна бухгалтерія. Те ж саме. Не було такого у нього вилучено. Що робить прокуратура? Достає якесь відео обшуку, не з приміщення Корбана, взагалі не зрозуміло з чого, щось показує, якийсь кусок, і ви всі маєте вірити. Тому, безумовно, тут, ну, ми не можемо сказати, що це переслідування нас за нашу політичну позицію, але це однозначно переслідування нас за наш захист політично ув'язненої особи. Ну, а также я хотел бы сказать, вот то, что вы спрашивали, да, относительно адвокатов, вот вы упоминали адвокатов Тимошенко, то я как раз и говорил о том, что существенная разница заключается в том, что придумывались какие-то уголовные дела в отношении адвокатов, не связанные с их позицией защиты, да. То есть в отношении Власенко, не буду повторяться, там было... Целая куча уголовных дел, там какие-то, ну да, да, побутовые какие-то питания. Тут же впрямую прокуратура говорит о том, что мы привлекаем адвокатов для раскрытия ими банковской тайны. В этом, собственно говоря, существенная разница. Понимаете? Адвокатская. Адвокатская, извините. Вот, в этом как раз и есть существенная разница. Да? То есть, и, кстати говоря, именно поэтому мы и говорим, что есть, то есть даже вот в те времена, о которых вы упомянули, никто не переходил вот эту грань. То есть есть четкое понимание института адвокатуры, есть четкое понимание института прокуратуры. И наша основная задача – это защита. И грань вот эту никто никогда не переходил. Опять же, вы совершенно правы, даже в те времена, если взять историю, нет ни одного уголовного дела привлечения Власенко к ответственности или кого-то еще, Сирова, за их позицию в суде по Тимошенко. Даже несмотря на всю политизированность того процесса. Сейчас же все совершенно, как вы видите, по-другому. Да? Вот. И что касаемо там, еще одной части вашего вопроса, то могу сказать, что мы политически нейтральны. Вот абсолютно политически нейтральны, как адвокаты. То есть я на сегодняшний момент там, защищаю достаточно большое количество клиентов, абсолютно противоположных. Да? То есть это может быть, ну, условно, и ректор Мельник, интересы которого я представляю, и господин Корбан. И я, ну, политически нейтрален и придерживаюсь именно этой позиции. Я не состою ни в одной политической партии. Я на сегодняшний момент придерживаюсь только ну, как бы той позиции, что если человек виновен, он должен быть осужден по закону. Помните, как вот часто привожу этот пример в фильме «Место встречи изменить нельзя», да? Когда Кирпичу подбросили кошелек. Вечный спор Жиглова с Шараповым. Если человек виновен, докажите это по закону. А некоторые оппоненты публично мне говорят, ну вот вы знаете, мы же знаем, что вот он как бы рейдер, и поэтому мы вот хотим, чтобы его осудили, а вот вы его защищаете. В ответ на это я обычно привожу тоже простой пример из истории адвокатуры и истории Советского Союза, когда по делу, по обвинению Чикатило, известного маньяка, до момента его поимки было расстреляно 5 человек. Они были приговорены к высшей мере наказания. И посему, пока это не доведено судом, извините, обвинять никого ни в чем нельзя. А как раз позиция адвокатуры заключается в том, что мы должны доказать, что человек невиновен. Это наша основная цель и наше призвание. Иначе у нас будет продолжаться история вот, далеко идущая, там, с Чикатило и прочее. Осудить можно любого. И поломать судьбу можно любому человеку.
И самое интересное во всей этой истории, что когда обычно к нам потом обращаются работники следственных органов, которых начинают привлекать к ответственности, они абсолютно по-другому себя ведут, нежели будучи на своих должностях, понимаете? Посему вчера был комичный момент, немножко вас повеселю. В результате нашего общения со следователем несколько адвокатов оставили телефон следователю, сказали, что он вам наверняка понадобится. Вот, вы не выбрасывайте, потому что, ну, наверняка в скором времени вам понадобится хороший адвокат, так мы готовы. Мы тогда не будем защищать Черезова, а будем защищать вас, потому что мы смотрим, что адвокат вам точно будет нужен. Ну вот как-то так. Еще такое питание. Я знаю, что під час майдановських подій, якраз 16 січня 2014 року, там Рада адвокатів України, не можу там сказати, хто там підтримали там закон про адвокатуру. Тобто про диктатуру, вибачайте. Ну, диктатуру. Да, да, да. Тобто тоді була реакція миттєва. Чому зараз немає такої миттєвої реакції стосовно того, що... Ви маєте на увазі НАУ? Національна асоціація. Національна асоціація, да, адвокатів. Тобто зараз є НАУ, зараз є Вища апеляційна дисциплінарна комісія, угу, зараз є Вища рада юстиції. Тут дуже багато організацій, які мають захистити адвокатів. Чому нема такої саме миттєвої реакції там з боку, наприклад, там пана Гречаківського, з пана там Ізоїтової, пана там Рафальської, Варфоломєєва і так далі, тому подібне, Колбасінської. Чому вони не роблять таких заяв стосовно захисту прав адвокатів, які, в принципі, підпорядковано Київська міська, обласна, колегія адвокатів? Ну, дивіться, я не можу сказати за всіх, да, ми офіційно, я, Оксана і Андрій Богдан, тобто ті особи, які були викликані в якості свідків, звернулися до Національної асоціації, але я хочу зазначити, що, по-перше, ми звернулися, ну, фактично, лише в понеділок, тому що в п'ятницю відбувалося судове засідання, на якому нам ці повістки були вручені. Наскільки мені відомо, Національна асоціація вже звернулася до Генерального прокурора і є миттєва реакція. Стосовно Ради адвокатів міста Києва, то господин Клочков, який тут присутній, він фактично був на цьому всьому. Я думаю, що Рада адвокатів міста Києва відповідним чином відреагує. Стосовно тих законів, про які ви нагадуєте, то можу сказати, що тоді Національна асоціація ніяким чином не висловилась. Висловився голова дисциплінарної комісії адвокатури Загарія. Його вже немає в дисциплінарній комісії адвокатури. І, опять же ж таки, представник дисциплінарної комісії адвокатури, він вчора з нами був. І його думка, його позиція, вона була чітка і зрозуміла. Тобто він прийшов нас підтримати, перш за все, як адвокат. І, по-друге, якраз як представник дисциплінарної комісії адвокатури. Він повинен був сьогодні бути з нами разом, але просто зараз проходить засідання дисциплінарної комісії, тому він, ну, присутній на засіданні дисциплінарної комісії і не міг бути тут на цій прес-конференції. Поки що я не можу сказати, що нас не підтримують національні організації. Ми, безумовно, хочемо подивитися на їх реакцію. Стосовно пані Ізовітової, наскільки мені відомо, в понеділок вона була на судовому засіданні, і зараз її теж немає в місті Києві, але на сайті Національної асоціації вже є звернення. Воно там тільки що появилося, вже є звернення до громадськості, і є офіційне, і крім того, наскільки мені повідомили, будуть офіційні звернення до міжнародних юридичних інстанцій стосовно цієї ситуації, саме від Національної асоціації адвокатів України, відносно неприпустимості таких випадків і порушення прав адвокатів. Колеги, якщо ви не проти, я також відповім відносно все ж таки Ради адвокатів міста Києва. Рада адвокатів міста Києва постійно реагує на будь-які порушення відносно адвокатів. Особисто я був присутній і під час всіх процесуальних дій відносно Соколовської Оксани. Ви знаєте, ми з вами тільки що приїхали з прокуратури області. І відносно процесуальних дій відносно адвоката Гордєєва. І тому хочу запевнити, що і в подальшому будь-які порушення адвокатів міста Києва чи інших адвокатів, в яких місце роботи в місті Києва, ми будемо на це реагувати. І всі члени ради будуть там присутні згідно розпорядку чергувань.
Я, до речі, якщо дозволити, також доповню. Я не є адвокатом міста Києва, хоча я тут практикую фактично в місті Києві. Так сталося. Ну, тут формально я не є адвокатом міста Києва, а реально, напевно, є, скоріше, в місті Києві. Проте, на мою думку, Рада адвокатів міста Києва є найбільш адекватно сприймаючою дійсність, перепрошую, нікого не хочу образити, але є найбільш ефективно реагуючий взагалі на порушення, правильно каже пан Клочков, на порушення прав адвокатів взагалі. Тому я то так само, у мене нема підстав зараз скаржитися, ми бачимо позицію, ми розуміємо, що це, скажімо, не той орган, да, який, можливо, може собі там дозволити абсолютно миттєві реакції. Чому? Тому що ну, він так само його чують на піввуха. Але позиція є, позиція офіційна, вона, я не можу сказати, що вона дуже там гальмує десь по часу, і я сподіваюся, ну, принаймні, знаєте, тут ще є таке питання, що от для мене, як адвоката, більш цінним є підтримка колег. Тому що коли ми вчора прийшли в кількості там 20, знаєте, от я бачила цього слідчого, він ледь не плакав. То, що він такого просто божевілля, він собі не очікував. Він каже: "Люди, ви, я не буду починати допит". Ми кажемо: "Чому?" Ну, він же прийшов, от ми захисники. Тут знаходяться невідомі люди. Я, ну, він просто він злякався. Цей слідчий, тому що, знаєте, от вони люблять дуже робити допити в тихих, спокійних кабінетах, де можна вальяжно там закошмарювати свою там чергову жертву. І ще й не одному, а по трьох. Да, тут по трьох. А тут приходять захисники, і закон не обмежує кількість цих захисників. І Свідка. Кажуть: "Так, шановний, ви будете тут, я перепрошую, кожен ваш чих, є окремий адвокат, який його зафіксує і напише окрему скаргу". І все, я такої просто паніки у слідчого не бачу. Мені вчора по-людськи було просто шкода. Я розумію, що це виглядало, можливо, ну, певною там мірою навіть абсурдно. Це синдром. Да, навіть абсурдно, тому що ми доводили це свідомо. Да? Але це зрозуміло. І я знаю, що завтра, якщо буде реальна необхідність, да? І це при тому, що, я перепрошую, у нас вийшла дуже забавна штука в прямому смислі, ми переплутали дату. Бо ми просили адвокатів прийти на 27-е. На 26-е прийшли просто ті, хто ну, в більш там, приватному контакті, і десь там ми мімо проходили. А на 27-е нам уже прийшлося скасовувати, обзвонювати, просити не приходити. Бо то, ну, напевно, була більша кількість. Для... І це набагато більше. Це так само офіційні органи, вони вимушені рефлексувати на те, що відбувається в суспільстві, да? В тому числі в адвокатському. Якщо офіційний орган не буде реагувати, то, напевно, до нього будуть виникати питання вже зсередини. Навіщо він потрібен? Ну, да, безумовно. А що я хочу сказать, что вчера была интересная история. Вызвали полицию, вот, потому что допрос же не начинается. Приехали полицейские, и следователь жалуется, говорит: "Я не хочу начинать допрос". Полицейские спрашивают, это новая полиция: "А чего вы не допрашиваете?" Говорит: "У меня беспорядок в кабинете". Вот. Ну, а полицейский говорит: "Какой у вас беспорядок? У меня тут полный кабинет каких-то людей". Вот. Так вот же их документы, это же все адвокаты. И сидит следователь, и полицейский говорит: "Так а чего вы его не допрашиваете? Он же вот сидит". Вот. Ну, то есть полицейский говорит: "Слушайте, начинайте допрос". То есть исследователь, который там надеялся на то, что приедет полиция, наведет порядок, получил еще и от полиции, потому что полиция говорит: "Ну, мы не понимаем, ну, а что вы не начинаете? Где порядок? Где беспорядок?" То есть пришли адвокаты с документами, с договорами, все как положено, с ордерами. Говорит: "Начинайте допрос, следователь". Вот, полиция ничего как бы в рамках своих полномочий не могла сделать. Ну, как они могут по ноте следователя прокуратуры начинать допрос? Они вызвали следственно-оперативную группу, и мы вчера же составили заявление о преступлении на этого следователя, потому что, ну, как бы я понимаю, что он был обескуражен, с одной стороны. С другой стороны, он вчера сделал все возможное для того, чтобы мы имели все материалы для законченности преступления, которое он создал. То есть он нам дал выйти из реестра, расписался на нем, что именно он порушил эту криминальную справу. То есть у нас сейчас есть все достаточные данные для, как то кажут, всебичную и полную расследование всей криминальной справы. Больше того, можно сказать, что эта криминальная справа, ведомство адвокатов, выходя из этого реестра, была порушена за инициативу самого того следчего. То есть подставой для порушения цього кримінального провадження, як зазначено в витягу, є дані, які саме цей слідчий десь здобув. От. І вчора він закінчив цей злочин, і ми відповідну заяву прямо вчора написали, прямо там, в кабінеті слідчого. Ну, після цього, ну, безумовно, з нами попиталися якимось чином там домовитись про те, що, ну, давайте ви там, як там, мы вас уже не хотим. Как в том кино, да, дети, умите вашу мать. Вот, и, значит, после этого, собственно говоря, нас попросили написать письменные заявления,
о том, что мы не можем давать показания, потому что мы адвокаты. Ну, то есть это было понятно еще, естественно, и до возбуждения уголовного дела. Но для того, чтобы мы каким-то образом оттуда ушли, потому что мы говорим, мы хотим, допрашивайте нас. Вот, но уже стало понятно, что это невозможно в принципе. Мы написали заявление, и нас как-то отпустили. Но просто что касаемо того, что говорит Оксана, было три повестки на 25, 26 и 27. Когда я это получил, ну, вот, меня удивили три момента. Во-первых, потому что дело возбуждено 20-го. 21-го дано поручение Службы безопасности Украины. 20-го же дано поручение Службы безопасности Украины нас разыскать. Ну, безусловно, адвоката Черезова найти практически невозможно. То есть я, ну, я прячусь в электронный ребят. Где находится Тамчук, когда идет суд по господину Корману, тоже установить, в общем-то, нереально. Вот. И, ну, и, соответственно, господин Богдан, тоже его очень сложно найти. И Служба безопасности Украины за сутки находит всех трех прячущихся адвокатов, вот, и вручает нам повестки. То есть такая мега-гиперскорость, включенная прокуратурой, и служба безопасности навела нас как раз на мысль о том, что кто-то хочет очень быстро расследовать это уголовное дело. И в Facebook была выложена повестка как раз на 27 число. То есть вот я просто получил, как и была сверху, такой сфотографировал и выложил в Facebook. И поэтому вчера, когда многие адвокаты уже там сверстали свои планы на 27, то начали говорить, так подождите, нам 27 приходить или нет? Я к тому, что я думаю, что на следующий наш там подобный вызов придет еще большее количество адвокатов, просто, опять же, потому что, ну, все увидели, а после вчерашнего увидели воочию, что мы не придумываем, мы ничего не боимся как адвокаты, нам нечего скрывать от органов следствия, но мы хотим, чтобы соблюдались профильные законы, ну, в том числе закон про адвокатуру. Тут ще один момент, я просто добавлю цього приводу, цього доручення. Воно дійсно, справа порушується 20-го. Доручення виписується 20-го. 20-го доручення розписане вже всередині СБУ, і до нього додаються повістки, виписані 21-го. Розумієте? Ну, тобто це ще й там є там певні там підлоги і таке. Тобто це абсолютно божевілля. Коли ми виходимо, як нас випадково знайшли, незрозуміло як, з Богданом в засіданні по Корбану, ми виходимо, і там цілий спецпідрозділ, розумієте, з камерами, там, з усіма там наворотами, там план перехват. Я кажу, хлопці, йдіть сюди, давайте повістки. Він каже, а ви що, їх візьмете? Я кажу, а чому я їх не візьму? У мене є телефон, його знають слідчі, у мене є адреса, де знаходиться мій офіс. Чому я не візьму? Ви б мені зателефонували, я б сказала, хорошо, і прийшла. Розумієте? Тобто це теж елемент шоу. Питання до Володимира Клочкова. Так, слухаюся. Щойно, буквально там годину тому, ви були на слідчих діях в Київській обласній прокуратурі, там, де адвокату Київської міської колеги Ольги Соколовської була спроба Оксані Соколовської була спроба вручення підозри про скоєння злочину. Як ви можете переглядати ситуацію, в якій Київська обласна колегія вручає... Міська колегія. Да, значить, Київська прокуратура, Київська обласна прокуратура вручає підозру значить, адвокату Київської міської колегії. Чи нема тут якоїсь певної кореляції, чи нема тут зміни підслідства? Як ви можете це взагалі прокоментувати, що начальник відділу, тобто навіть не прокурор Київської області, в порушення закону про адвокатуру, їй вручає якусь невідому, незрозумілу підозру? І по чій це заяві це все відбулося? Якщо я не помиляюсь, змінили підслідство Генеральна прокуратура України, заступник там прокурора. Що саме ви хочете прокоментувати? Чи є порушення? Я хотів би, порушення вручення підозри неналежною особою саме так є. Це є порушення і Кримінально-процесуального кодексу, і профільного закону, тому що вручення... Повідомлення про підозру адвокату може вручати тільки генеральний прокурор, прокурор міста Києва або прокурор області. Тоді питання прокурора області я там не побачив, тому я вважаю це порушенням. Відносно чому справа, в якій проходить Оксана Соколовська і їй інкримінуються події, що були, начебто були в місті Києві і розслідувалися в місті Києві. Чому вони раптом перепливли чи перелетіли в область?
Не розумію, але слідчі прокуратури зсилався на бумажку з Генеральної прокуратури, де був перерозподіл. Побачити ту бумажку, я б тоді вам прокоментував би. Ще таке питання. Чи будете ви звертатися в правоохоронні органи, значить, з відповідною заявою, значить, про порушення, може, кримінальної справи, чи про розслідування цієї ситуації, в яку, ну, Сьогодні звіт від мене, як від члена Ради адвокатів міста Києва, буде поданий до голови Ради адвокатів міста Києва, і ми колегіально приймемо рішення відносно реакції на ці порушення. Зараз поки сказати не можу, тому що, ви ж бачите, звідти зразу приїхав сюди. Це все. Але порушення в цій справі є. Також я перебував на обшуку, який був у Оксани Соколовської. Він тривав з 6 години ранку до часу ночі, закінчився приїздом спецпідрозділу, якому повідомили, що ми насильно, адвокати, утримуємо прокурора в квартирі Оксани Соколовської. Ну, тому побачимо. Порушень багато. Не тільки в цій справі, вони є, як я вже казав на початку, вони систематичні, і ми крайні занепокоєні. Але мовчати не збираємось. Дякую вам за запитання.